Кредити для бізнесу та менеджер для вас. ProCreditBank. Банк розумних людей. Нагадаю вам, що крім цього, 22-24 жовтня має відбутися, ну, буквально завтра розпочинається в Казані саміт країн-учасників БРІКС. І вже відомо, що не відвідає це от зборище Путіна президент Бразилії Лула, тому що він начебто, за повідомленням тамтешньої преси, ну і відповідно його представників, він в суботу ввечері пошкодив голову собі, наклали шви, і лікарня в Сан-Паулу, лікарі цієї лікарні кажуть, що вони йому заборонили будь-які пересування, будь-які перельоти, але от в режимі онлайн він може поспілкуватися. Ну, бачимо, є якась така цікава тенденція, під різними соусами вона подається, але вам нагадаю, що в листопаді саме в Бразилії має відбутися саміт Великої Двадцятки. Ну, і G20, звичайно ж, приймає Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Ну, і так як Бразилія є частина мирного так званого плану Китаю, тому що саме в Казані мали разом Китай і Бразилія оголосити пункти завершення війни, де, до речі, є сумнівні, м'яко кажучи, пункти, мається на увазі сумнівний підхід, тому що там не згадується взагалі про територіальну цілісність України. Раніше, коли Китай оголошував 12 своїх пунктів, то там була повага суверенітету і території України. А зараз ці пункти зникли. Що цікаво, спочатку МЗС Швейцарії спростував, що начебто Швейцарія підтримує цей власне план, що, мовляв, вони просто були спостерігачами, коли проговорювалися ці пункти, і вони не є частиною цього так званого плану завершення війни. Але згодом знову пролунало від МЗС Швейцарії, що, я нагадаю вам, Швейцарія – це країна, яка приймала перший саміт миру, ініційований Володимиром Зеленським, Україною. Але згодом вони сказали, що ми підтримуємо будь-який план, який базується на статуті ООН. Але, власне, про суверенітет там нічого не згадується. Ну, бачимо, намагаються наші партнери так рухатися плавно, пропонувати якийсь шлях до перемир'я, бо навіть в Скандинавії сказали, що Європа і світ втомились від війни. Дуже дякуємо. В Україні, як ніхто, знають, що таке втома від війни. Якщо говорити про лінію бойового зіткнення, там є зміни, ворог тисне на сході нашої країни. Знову ж таки, згадаю я Більд і згадаю їхнього оглядача Рьопки. От станом на зараз вони передають, ну, видання мається на увазі, яке цитує Рьопки. Відповідно, каже наступне, що є прочалення наших позицій в районі Часового Яру, південніше цього населеного пункту. Нагадаю вам, там проходить траса життя, вірніше, це була трасою життя, коли ще Сили оборони України контролювали місто Бахмут. Тепер важко це називати трасою життя, але все ж таки воно йде через Іванівське, це південь від Часового Яру, і начебто росіяни зуміли просунутися на кілька сот метрів, можливо, і більше в цьому напрямку. Чому? Що цьому передувало? Вони покращили свої позиції саме в районі Кліщівки, от ви бачите зараз, це є південь. Це от така активна червоний кольор забарвлення. Це, відповідно, є просування від Іванівського по трасі, південніше від Часового Яру. Так от, передувало цьому просуванню зміна позицій біля Кліщівки і Андріївки, які є ще південніше. Нагадаю вам, що там запеклі бої, і ворог зумів таки просунутися. Це загрожує Часовому Яру, тому що в лобових атаках останні місяці росіяни стиралися дуже сильно. Нагадаю вам, що на нерівні частини ділить Часів Яр Сіверський Донбас. Канал, він не діючий, він пересохший, там, звісно, ж води немає. В середньому його ширина – це 15 метрів. Ну і регулярно маленькими групами росіяни намагалися перетнути цей канал сходу, північного сходу, і закріпитися вже на іншому, так би мовити, березі цього каналу. В них нічого не виходило, тому що, по-перше, там така є відкрита місцевість, по-друге, всі позиції, які були до того, вони знищені, важко їх зайняти. Ну і ці от м'ясні штурми, вони завершились, маленькі невеличкі м'ясні штурми, їх завершились тим, що повністю були ліквідовані сили противника. Але ж принцип ворога наступний. Він максимально затратний,
але, на жаль, дієвий. Про це кажуть багато наших бійців. Суть в тому, що як це відбувається? Є точка А і точка Б. От з точки А в точку Б потрібно росіянам пройти і зайняти там позицію. От вони кидають регулярно, невеличкі групи, 2, 3, 4, 5, 6 осіб, їх ліквідовують під 90%, але розумієте, одна людина десь якось там, особа ця російська, закріплюється, залишається, їх не ліквідовують. Відповідно, вони далі продовжують цю в точку Б, продовжувати відсилати окупантів. І з часом, після там 10-го, 20-го такого подібного наступу маленького, якась певна концентрація сил в них в цій точці з величезними втратами з'являється. І, відповідно, вже в цьому напрямку вони можуть якось облаштовувати цей вогневий рубіж і далі намагатися проходити в наступну точку. Але, знову ж таки, втрачаючи 80% всіх, хто йде живої сили, розуміємо, що це просто такі неймовірні трати. Ну, але скільки ми раз повторюємо, що для росіян